Легкий бриз, тропічний клімат, золотий пісок, пальми, безкрайнє море. За це я згадую, коли думаю про Житомир. Тут живуть найбагатші люди. Тут розміщено найбільший у світі порт. Тому що тут роблять найсучасніші яхти. Морські яхти – це, звичайно, добре. Але насправді в Житомирі моря нема. В Житомирі є справжній океан. Великі хвилі, сильний вітер. Тому де, як не тут, робити дошки для серфінгу? Хвиля. Ще в Житомирі особливі зірки. За ними завжди приємно спостерігати. Особливо за зірками для мотоциклів. Отакі у нас роблять. Як бачите, Житомир – надзвичайно амбітне і потужне місто. Думаю, далі тільки космічні технології. Хоча ми це вже пройшли. Що ж тоді далі?